Слава Україні! Розпочалась 467-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Російська Федерація ціною великих втрат продовжує вести загарбницьку війну. Минулої доби вночі противник застосував крилаті ракети повітряного базування Х-101, Х-555 та іранські ударні БПЛА «Шахет». Силами та засобами повітряних командувань у взаємодії з протиповітряною обороною інших складових сил оборони України знищено 4 із 6 крилатих ракет Х-101, Х-555 та 6 із 8 ударних БПЛА «Шахет». Загалом протягом минулої доби ворог завдав 14 ракетних та 40 авіаційних ударів, здійснив 51 обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, є постраждалі серед мирного населення. Пошкоджено приватні житлові будинки, заклади освіти, інша цивільна та адміністративна інфраструктура. Ймовірні завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України і надалі залишаються високою. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на спробах повної окупації Луганської та Донецької областей. Протягом минулої доби відбулось 29 бойових зіткнень. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках минулої доби ворог здійснив невдалу спробу проникнення диверсійно-розвідувальної групи через державний кордон України в районі населеного пункту Зелене Харківської області. Також завдав ракетних ударів в районах Вовчанська, Чугуєва та авіаційних ударів в районах Івашок, Огірцевого, Гатища Харківської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Карповичі Чернігівської області, Знопновгородське, Бруски, Атинське, Басівка, Юнаківка, Садки, Міропілля, Тур'я, Грабовське, Олександрівка, Велика Писарівка, Шевченкове Сумської області, а також Івашки, Уди, Червона Зоря, Гоптівка, Красне, Зелене, Стариця, Огірцеве, Гатище, Плетенівка, Вовчанськ, Караїчне, Бударки та Чугунівка на Харківщині. На Куп'янському напрямку минулої доби щоминула противник вів безуспішні наступальні дії поблизу Новоселівського Луганської області. Завдав авіаційного удару в районі Сергіївки Донецької області. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Колодязне, Красне Перше, Фиголівка, Новомлинськ, Довгеньке, Кутьківка, Дворічне, Западне, Кислівка, Котлярівка, Табаєвка, Берестове Харківської області та Новоселівське Луганської області. На Лиманському напрямку протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії в районі Білогорівки Луганської області. Артилерійських обстрілів зазнали Макіївка, Невське, Білогорівка Луганської області та Верхньокам'янське, Торське, Спірне, Роздолівка Донецької області. На Бахмутському напрямку противник вів наступальні дії у напрямку Іванівського. Успіху не мав. Завдав авіаційних ударів в районі Васютинське, Торецьк та Північне. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали райони населених пунктів Басюківка, Оріхово-Василівка, Хромове, Часів'яр, Іванівське, Ступочки, Притечине, Білогора, Деліївка та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку противник наступальних дій не проводив, завдав авіаційного удару в районі Авдіївки. Здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів Авдіївка, Первомайське, Карлівка Донецької області. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили усі атаки противника в районі міста Мар'їнка. В той же час ворог завдав авіаційного удару в межах цього населеного пункту. Здійснив артилерійські обстріли населених пунктів Гостре, Мар'їнка, Побєда Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог обстріляв Вугледар, Причистівку та Нову Українку Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії. Завдав авіаційних ударів в районах Новополя Донецької області, Ольгівського Запорізької області, Береслава та Веселого Херсонської області. Здійснив артилерійські обстріли населених пунктів Вільне Поле, Зелене Поле, Новопіль, Темирівка Донецької області, Ольгівське, Малинівка, Гуляйполе, Залізничне, Малатокмачка, Новоандріївка, Степове та Кам'янське Запорізької області. Козацьке, Тягинка, Іванівка, Дніпровське, Кізомис, Херсонської області та місто Херсон. Авіація Сил оборони України за добу завдала 15 ударів по районах зосередження ворожого особового складу. Нашими захисниками було знищено 6 ворожих розвідувальних БПЛА. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили 3 пункти управління, 2 райони зосередження озброєння та військової техніки, 4 склади боєприпасів,
2 зенітно-ракетних комплекси та 4 станції радіоелектронної боротьби противника. Загалом українські воїни ліквідували 410 російських окупантів, знищили 11 танків, 11 бойових броньованих машин, 12 артилерійських систем, 1 РСЗВ, 5 засобів ППО, 14 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 4 крилатих ракети, 7 автомобілів та 5 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!